No dobrze, że kwituje się kafeszka, restoran. Trzeba będzie сюда зайти. У Фукера. Ну, бо якось так. Дуже вже гарно. Просто неймовірний квітучий сад. Ніколи не бачила стільки квітів в кафе. Так виглядає вхід. Мішлін. Такий туалет тут симпатичний. Зайшла повечеряти. Дуже тут затишно. Вирішила спробувати борщ в мішленівському ресторані. Ось така краса. З квіточками. Ну, дуже гарно. Борщ червоний. І ще якийсь пиріжок. Я просто розумію. Тут же з собою можна всякі делікатеси взяти. Ось такий ресторанчик.